Енергоменеджерка Юлія Сабатюк вже має досвід впровадження енергоефективних проєктів у Луцьку. Там у місцевій школі номер 1 утеплили фасад та встановили сучасну котельню. У такий спосіб знизили енерговитрати. Тепер жінка ділиться досвідом у Дніпрі. Дуже великі кошти ми сплачуємо за ті енергоносії, які фактично використовуємо по бюджетних закладах. Тому якраз той досвід впровадження тих енергоефективних заходів, він показує про те, що споживання можна зменшити наполовину. На зустрічі місцевому самоврядуванню радили запровадити спеціальну посаду енергоменеджера, який буде опікуватися питаннями енергоефективності. В Україні пілотно вже створено 3 мережі енергоменеджерів – у Дніпропетровській, Житомирській та Івано-Франківській областях. Дніпропетровська область є одною із трьох областей, які впроваджують новий пілотний проєкт на території України – розбудова мережі енергоменеджерів. Енергоменеджери на сьогоднішній день – це тема дуже нова, вона актуальна з огляду на енергоефективні технології. Органи місцевого самоврядування, так, то вони формують себе у своєму складі в залежності від площі своєї території, формують у себе або одного співробітника, або відділ, або департамент. І, відповідно, це є територія, за яку вони відповідають. Ну, відповідно, остаточна мета – це довести клас енергоефективності будівель вище класу С. За словами експертів, енергоефективні заходи дозволяють економити бюджетні кошти громад. Гроші, які заощаджують на оплаті енергоносіїв, йдуть на інфраструктурні проєкти. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».